Дагестані вже почалися рухи. Ми бачили це прекрасне відео. Дагестан без Росії, де з'являються охочі активісти. Не знаю, як правильно цих людей, небайдужі. Небайдужі, як це називається, люди, які хочуть жити без Путіна, вони вже фіксують, що Дагестан може бути без Росії. Маємо інформацію від російських ЗМІ, ми розуміємо прекрасно, що це не ті ЗМІ, на які варто посилатися і яким варто довіряти, але, власне, вони повідомляють, ми перевіряємо цю інформацію, обов'язково повернемося з оновленням, що внутрішні війська Білорусі приведені у стан підвищеної бойової готовності. Лукашенко провів одразу дві наради з Міністерством оборони. Але і в Кремлі так само готуються оголосити військовий стан, так само російська преса повідомляє. Але з важливого насправді, на що варто звернути увагу, що Путін поінформував лідерів Білорусі, Узбекистану і Казахстану про те, що у них відбувається, власне, на Московії. Ну і що цікаво, що Такаєв не те, що глибоко, а взагалі навіть занепокоєння не виказав. Каже, що, в принципі, навіть не стурбований. Все, що відбувається в Російській Федерації, це внутрішня справа Росії. Внутрішня справа. Ну, от ДКБ, зрозуміло, схлопнулося, ще не відкривши двері. А що далі? Буде звертатися Путін до тих, хто навколо, і пропонувати йому запропонувати руку допомоги, пане Михайло? Чи буде робити вигляд, що ми все самі і аналогів нет? А яку допомогу йому? Ну, по-перше, давайте повернімось до військового стану. А що це вирішує для Путіна? Ну, це нічого не вирішує. В нього і так постійний військовий стан, принаймні прав, свобод ніяких у людей немає, ніяких протестів, рухів не було, мобілізацію вони проводили постійно, частково, не частково, немає різниці. Все, що вони могли, вони вже зібрали і так далі, і тому подібне. Протистояння в Росії не було до цього моменту, ну такого суттєвого. Сьогодні Пригожин показує, що в принципі Путін не керує ніякими процесами, і все це була єдина така велика потьомкінська деревня, да, якщо говорити їхню термінологію. Це перша складова. Друга складова, а навіщо втручатись? Абсолютно Токаєв правий, з точки зору, це ваша внутрішня справа. Ви самі привели до цього. Ви почали настільки наглєті барзєть, да, що відповідно велику війну об'явили Україні, зайшли на чужу територію, масштабно там вирізали, геноцидили населення, суверенне населення іншої країни, і при цьому руйнували, абсолютно свідомо руйнували глобальний безпековий контур, глобальне міжнародне право, як таке, і так далі. Тобто, навіщо країнам, які хочуть жити по сталим правилам, підтримувати суб'єкта, який демонстративно, маніфестно казав, дивіться, а нас не обходить міжнародне право, міжнародне гуманітарне. Ми живемо так, як ми бажаємо жити, ми будемо порушувати все, що ми хочемо порушувати. Навіщо Казахстану, наприклад, країні, яка там планує на 5, 10, 20 років своє майбутнє, незалежно від того, хто такий Токаєв, наприклад, да, навіщо їм підтримувати абсолютно неадекватну інституцію під назвою президент Російської Федерації? Це абсолютно неможливо. Ну і крім того, не забувайте, це третя складова. Путін як людина абсолютно відразний, да? Ну, тобто з ним взагалі спілкуватись не треба. Це людина неадекватна, вона вам буде розказувати про те, що, ви знаєте, я прийшов когось вбивати, тому що Ленін щось там сказав. Ну, ви розумієте, що в сучасному світі це неприйнятно з такою людиною спілкуватись. І ніхто особисто до Путіна, ну, можливо, там Еритрея, можливо, там Уганда, можливо, вони допоможуть йому, відправлять роту зулусів, там, ну, вибачте, не зулусів. А ви про Уганду знали, що Уганда зголосилася відправити війська військових на допомогу? Уганда, ні, не знав, але це можна було очікувати. Ну, тому Пусть, давайте так, країна. Не іронізувати, бо Уганда вже зголосилась. Так, тоді вже це не іронія, погоджуюсь, тоді це вже факт, як такий, дійсно. Бачите, хто буде підтримувати Путіна? Тому що, знаєте, світ підсвідомо, світ, я маю на увазі великі держави в тому числі, і маленькі держави, він хоче вийти нарешті з цього масштабного конфлікту, який все руйнує, який дає нестабільність глобального політичного процесу. І всі розуміють, що саме Путін є тим елементом, який цю нестабільність продовжує тримати. І безумовно, якщо Путіна вже не існує, а за рахунок цього внутрішнього конфлікту Путін так чи інакше не існує. Так, наприклад, візьмемо песимістичний сценарій. І ще на певний час Путін залишився президентом Російської Федерації. Це нонсенс, безумовно, але залишився. Але вже до Путіна будуть відноситись як до повноцінного ізгоя. І всі будуть чекати наступний етап внутрішнього заворушення, внутрішнього конфлікту, транзиту влади. Сьогодні концепція ключова в Росії. Росія може вийти з цього конфлікту. Дивіться, я про це постійно ж говорив неодноразово. Росія, якщо еліта, наприклад, той же Патрушев, якщо є трошки там розуму в голові, він може вийти.
вийти, все ж таки, от залишки еліти путінської можуть вийти з конфлікту тільки при двох умовах. Перше, немає Путіна, транзит влади, незалежно від того, як він буде відбуватись, через Пригожинський марш справедливості чи через будь-яку іншу революцію. І друга складова – негайний вивід російських військ з території України, сказати, що це була концепція Путіна, ми розуміємо, що порушили і так далі, і тоді вони зможуть за рахунок, знову ж таки, того ж Пригожина, за рахунок того ж Вагнера втримати під контролем залишки російської суб'єктності, як такої, внутрішньої суб'єктності. Оце єдиний сценарій, який дозволить еліті, нинішній еліті, так чи інакше залишитись. Вигідно нам, невигідно нам, це без різниці, тому що вони будуть набагато більш слабкими, ніж були до початку цієї війни. Оце головне. А з точки зору, хтось буде чи там не буде підтримувати Путіна, я вам скажу, ви ж бачили, що в останні там місяці практично ніхто там позитивно про Росію на будь-яких ринках чи особисто про Путіна не говорив. Це означає, що Путіна легітимності практично вже немає.